після того, як ми вже маємо вогонь, ми понесемо його в лікарні, в шпиталі, там центри, де наші зараз садочки переповнені переселенцями, які з Херсонщини зараз у нас живуть, також заклади культури, освіти. Тому раді кожному, хто запросить нас, ми залюбки принесемо той вогонь і поділимось символом добра, любові і миру. Приймаю участь в цьому вже третій раз. Для мене цей вогонь важливий, бо він несе, він об'єднує весь світ, він несе добро, любов, мир в твій дім. Він священний і мені здається, що він важливий. Ця акція є дуже теплою, вона передає тепло наших сердець. Вона дозволяє людям згадати про нематеріальні цінності, про народження Ісуса Христа і несе радість іншим людям. Вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає, кого.